Тарас Григорович Шевченко. Доля. Читає Панєвин Олексій. Ти не лукавила зо мною. Ти другом, братом і сестрою сіром стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела. До п'яного дяка в науку. Учися, серденьку. Колись з нас будуть люди, ти сказала. А я й послухав. І вчись, і вивчись. А ти збрехала. Які з нас люди? Та дарма. Ми не лукавили з тобою. Ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленька моя, мій друже Бог і не лукавий. Ходімо далі. Далі слава. А слава – заповідь моя. Тарас Шевченко, сон, читає Комічок Поліна. На пенчині пшеницю жила, втомилася, не спочивай. Пішов слопи, пошкандибав, Івана сина годував. Вона сповітає кричала, у холодочку зі слупом. Розповіла, нагодувала, попестила і не під сном. Над сином світі задрімала, світ свій досить тримав. І уродливий, і багатий, уже засватаний женатий. На вольній бачиться, бо й сам вже не панський, а на волі. І на своїм посягів полі удвох собі пшеницю жили. А діточки обід несуть, і усміхнулася дивовано. Прокинулась, нема нічого. На Івася глянула, взяла, його гривень розповіла. І купуна жмень пішла, бо твою чутила нового. Ти чим дасть під ягора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, і кругом їх верболози і лози зеленіють. Тече вода із загаю, тапа під горою, клюпочеча качаточка поріс у сокою, а качечка випливає з качером за ними, ловить траску, розмовляє дітками своїми.